Чи буде працювати VF202 від збірки 3S? Тобто це, ну, десь 11 з копійками, 12 з копійками вольт. Зараз у нас 11,7. Все працює. Так, що він може працювати? Там, якщо подивитися по схемі, там йде резистор. Там, де батарея, ну і там, де вхід, там іде такий резистор стоїть. Я не пам'ятаю, наскільки, бо зараз схеми немає під рукою. Ну, але все ж таки він своє діло робить. До border Якщо так сказати, то десь, ну, було в піках до 30 мА споживання, як бачите, на дуже гучному. Pursuit of EU membership, but what about vice versa? I mean, how will Ukraine's pursuit of EU membership influence the war? Yes, I think on one side of it, undoubtedly. Ну, більше 29 я не побачив, хоча гучність була нормальна. Ну, тобто воно все працює. Це я просто гучністю брав. Що показує 10. Якось так, то що працює він на 12 вольтах, йому нічого не буде. Можна використовувати.